Суд отклонил заявление на отвод прокуроров по делу разгона студентов 30 ноября 2013 года. Другие ходатайства так и не рассмотрели, перенесли заседание на 11 января. Один из адвокатов потерпевших заявил, что прокуроры намеренно затягивают дело. Обвиняемые по делу 4 экс-бойцов спецподразделения «Беркут» участвовали в избиении людей. Сергей Горбатюк, начальник департамента спецрасследований Генпрокуратуры Украины, на вопрос активистов, почему так долго расследуют это дело и почему так мало подозреваемых, заявил, ему не хватает следователей. Виходячи з тієї кількості слідчих, а в нас фактично зараз на сьогоднішній день залишилось за цим епізодом один слідчий Генеральної прокуратури за цим епізодом, то відповідно це впливає і на строки, і на якість розслідування. Це сталося в тому числі і внаслідок реформи нашого департаменту, яка була в кінці жовтня, де на 60 осіб було скорочено наш департамент. Сьогодні ми бачимо, що вчергово дуже довго судом приймаються рішення, затягуються. До цього потрібно сказати, що сьогодні має відбутися у Вищій раді юстиції розгляд по справі власне судді Мілішак, яка головує в цьому процесі, про її звільнення. Судила, переслідувала активістів Автомайдану в той час, виносила по ним вироки, забирала в них права за поїздки до Межигір'я.